Далі на зв'язку вже Андрій Осадчук, народний депутат «Голос», який теж готовий цим ранком суботнім з нами говорити. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що вітаю прийшли вас. До нас. Оце я подивилася відео попередньо, і в новинах ми говорили про візит Джонсона, і мені у мене з'явилось таке питання от про Байдена, от щойно ми говорили з паном Денисенко. Ви як вважаєте, ваша позиція, чи може найближчим часом в Україну приїхати ще й Байден? Можливо, йому варто все ж таки до нас сюди прибути і подивитися на власні очі на наслідки російської агресії? Ну, дивіться, з одного боку, ви, звичайно, праві, бо будь-яка візуалізація, вона корисна. Як корисна для наших союзників, які приїжджають і своїми очами бачать всі ці жахіття, які відбулися в Україні, на Київщині. Я давно проповідую, що ці от візити в Ірпінь, в Бучу, вони є надзвичайно корисні. Це терапія, яка змінює ставлення європейських політиків до того, що відбувається в Україні. З іншого боку, це дає можливість європейцям змінювати тональність і ухвалювати рішення, які потрібні для консолідації європейських зусиль, для консолідації довкола допомоги Україні. І зараз, коли ми порівнюємо європейських лідерів з Сполученими Штатами, ну давайте будемо відверто, хай європейські лідери забезпечать нас хоча б приблизним об'ємом допомоги, як вже зробили Сполучені Штати. І тоді Сполученим Штатам, президенту Байдену, треба буде починати трохи турбуватися, може в нього не зовсім таке достатнє реноме в європейській політиці. Зараз в Європі цілком зрозуміло, що Сполучені Штати грають першу скрипку в питаннях європейської безпеки. І це факт. Ті об'єми допомоги, ті об'єми американської присутності в Україні, технічної допомоги, військової, гуманітарної, вони абсолютно неспівмірні з тим об'ємом, який ми отримуємо від інших країн. Тому, я думаю, нам краще спостерігати за тим, як європейці змагаються між собою в бажанні перехопити лідерство в протистоянні Російській Федерації. Ця політична конкуренція є дуже нам вигідна. А Джозеф Байден робить поки що свою роботу, дай Бог йому здоров'я. Америка продовжує постачати нам зброю. Тому, я думаю, Джо приїде в Україну тоді, коли це, а, буде безпечно, дійсно безпечно, б, коли буде потрібно ставити, можливо, якусь крапку в тій великій війні. Тому, знову ж таки, не треба це розглядати як просто таке шоу або змагання цього світу, хто приїде чи не приїде в Україну. Головне, щоб кожен робив свою роботу. Америка свою роботу робить фактично бездоганно. Дай Боже, щоб інші європейські країни підтягнулися до рівня допомоги Україні, як це робить США. А що ви пов'язуєте, Андрію, часті такі візити Джонсона, ну, часті, да, вдруге за час війни, бо, ну, знаєте, зараз всі вже жартують, що, можливо, йому вже картку киянина треба видавати. Ось він вдруге до нас приїжджає. Чому? Тільки що відключився від британського телебачення. Вони його там поносять страшно, бо він, виявляється, вчора мав бути на якійсь конференції партії Торі, і він замість цієї конференції поїхав в Київ. Ви знаєте, я думаю, це треба пояснювати дуже простими речами. Звичайно, є внутрішня політична боротьба у всіх європейських, у всіх демократичних країнах. Насправді, ми цю демократію захищаємо. Ми хочемо, щоб у нас була боротьба, щоб були різні думки, щоб ми сперечалися і в тій конкуренції, власне, виробляли максимально якісні рішення. Те саме відбувається кругом Великобританії в тому числі. Але завдання будь-якого лідера – це правильно розставляти пріоритет. І зараз це, напевно, не є високопарно, але дійсно завдання щодо української політики, щодо протистояння Російської Федерації, вони, очевидно, є важливіші для Бориса Джонсона, ніж участь в конференції якоїсь партії, не такої поважної, як Торі, в Великобританії. Нам потрібно щоденно ухвалювати дуже складні рішення. Безумовно, прямий контакт лідерів країн дозволяє прискорювати процес ухвалення рішень набагато швидше, ніж якщо це буде через бек-офіси, якісь через міністерства, через посольства і так далі. Тому Борис Джонсон просто як захопив оце от політичне лідерство в Європі в протистоянні з Російською Федерацією. Він як професійний політик жодним чином не хоче його втрачати, а ми від цього маємо тільки йому дякувати.
Тому чим більше він буде приїжджати в Київ, повірте, тим краще. Якщо треба виписати картку киянина, я думаю, ми домовимося з Віталієм Володимировичем і зробимо якусь спецверсію. Про Європу давайте говорити, точніше про наш рух до Європейського Союзу. Вчора прекрасне, розкішне, позитивне рішення від Єврокомісії ми отримали. Рекомендують все ж таки нам те, що ми хочемо, але, знаєте, такий складний має бути цей шлях. Шлях, я маю на увазі, вступу до Європейського Союзу. Нам буде виконати треба купу усіляких завдань, буде певна дорожня карта. Як ви вважаєте, чи впорається з цим наша держава, особливо зараз в умовах війни? Чи подужуємо ми ті завдання, які нам запропонують? Ну, перш за все, Європа зробила цивілізаційний вибір для себе. І це надзвичайно можливо. Ми маємо всі розуміти, що ми перемогли війну за європейські серця. Європейські виборці тиснули на своїх лідерів. І фактично от ми всі разом забезпечили цей цивілізаційний вибір, фактично. У мене не було сумнівів, я дуже радий, що я не помилився, що рішення про рекомендацію ухвалено. Я не сумніваюся, що нам нададуть членство, кандидатство, вибачте, поки що. Але я з вами не погоджуюся щодо того, от ваша тональність, що надзвичайно складно нам буде далі. Нам треба просто відмовитися від практик, які ми застосовували впродовж, ну, давайте казати відверто, десятиліть, коли ми щось робили тільки наполовину, коли ми любили трошки брехати нашим союзникам, коли ми були дуже зосереджені на своїх інтересах. І коли кажу «ми», це не український народ, а це якась жменька бюрократів в Києві, як правило, в офісі президента чи десь на Грушевського. Дивіться, вчора була озвучена так звана дорожня карта. Насправді те, що нам першочергово ставлять як завдання. Ну от подивіться на цю карту, і це ж те, про що я, партія «Голос», 3 роки говоримо одне й те саме. Я розумію, що багатьом набридло, що ми говоримо. Офіс президента Зеленського дуже нервово іноді сприймав нашу критику і наші рекомендації. Але сьогодні Європейський Союз нам каже, судова реформа, верховенство права, будь ласка, Конституційний суд, змініть процедуру добору. Все те, про що ми говорили цими роками. Я вам скажу більше. Список оцих критичних вимог, він надзвичайно звужений зараз. Там, наприклад, немає нічого про корпоративне управління, що теж є критично важливо для подолання корупції в державному секторі. Там нічого немає про державну службу, реформу державної служби. Ми так і не довели до кінця, там є певний прогрес, але європейці навіть на це закривають очі. Це вони закривають очі, пане Андрій, не дуже багато часу в нас. Вони закривають очі на це, тому що війна у нас? Ні, тому що вони розставляють пріоритети. Бо вони фактично підтверджують те, про що ми говорили партії «Голос», як мінімум я говорю про це роками. Якщо не буде судової реформи, якщо не буде справедливості і незалежності антикорупційних і правоохоронних органів, нічого не буде. Тому це поставлено на перше завдання. І виконати це, повірте, дуже нескладно. Для цього треба просто, щоб Володимир Олександрович зрозумів, що треба дати просто команду декільком людям перестати видурнюватися. І ми це зробимо за півроку. Будемо сподіватися на це. Дякуємо вам, що прийшли до нас в ефір. Андрій Осадчук був з нами, народний депутат «Голос». І да.